вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні субота, 19 серпня. І спочатку коротко основні теми випуску. Масштабна пожежа на Миколаївщині. У Новопетрівському лісовому урочищі палає 50 гектарів зелених насаджень. Для боротьби з полум'ям планують залучити авіацію. 60 діб у СІЗО з можливістю внесення застави 350 тисяч гривень. Такий запобіжний захід сьогодні обрали для голови Новоодеської районної ради Юрія Іпатенка. Напередодні чиновника затримали на хабарі. Модрина, слива пісарді, платан, скандинавська горобина та дуб, якому понад 200 років. Для миколаївців влаштували пізнавальну екскурсію зеленими куточками міста. Сьогодні, 19 серпня, православні віряни відзначають Яблучний Спас. Зранку у храмах правляться святкові служби. По дому традиційно святять фрукти, мед та оберемки з квітів, жита і трав. Масштабна пожежа сьогодні сталася у Новопетрівському лісовому урочищі Новоодеського району. В день було прийнято рішення про залучення авіації ДСНС. Між селами Зайве та Новопетрівський ліс почав палати близько 12-ї години дня. Зайнялася суха підстілка. Із вогнем боролися 75 чоловік. З них півсотні – це рятувальники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Допомагали співробітники місцевих підприємств та лісники. До гасіння пожежі залучено 22 одиниці техніки. За попереднім денним підрахунком, приблизна площа окремих осередків пожежі – 50 гектарів. На місці розгорнуто штаб під керівництвом заступника начальника Головного управління з реагування на надзвичайні ситуації. Ситуацію називають контрольованою, але непростою. Її ускладнює важка доступність до осередків горіння, а також наявність вітру. Для подальшої боротьби із вогнем планували залучити авіацію. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом Донеччина у вогні. Російські найманці, застосовуючи спеціальні боєприпаси, навмисно підпалюють поля та лісосмуги на лінії розмежування сторін, через що виникають пожежі у населених пунктах. Про це повідомляють у прес-центрі штабу ОТО. Внаслідок вогню постраждали будинки мирних жителів. Кілька з них вигоріли вщент. Близько обіду було здійснено підпал лінії фронту зі сторони противника. Зразу в декількох напрямках використовувалися запальні суміші, використовувалася стрілкова зброя з допомогою трасерів, завдяки чому вдалося противнику підпалити лінію фронту. Найбільш постраждало село Луганське. Я півтретє в'їхав в вахті на автобусом, ну не було таких взагалі позовів. А там смотрю, з тої сторони, оттуда. Почалося таке, ну непонятно. Використовуючи наслідки спеки проти мирного населення, ворог не забуває нагадувати про себе і на інших напрямках розмежування. Основним епіцентром протистояння і далі залишається Авдіївська промзона. Тут після 18-ї години бойовики тричі обстрілювали наші позиції з мінометів різних калібрів, танку та гранатометів. Вогнем у відповідь українські бійці жорстко придушували активність противника. У ході одного з таких протистоянь один український військовий отримав поранення. На Маріупольському напрямку бойовики з 82-мм міномету та великокаліберних кулеметів майже годину били по наших укріпленнях на підступах до Чермалика. В ході бойових дій троє українських воїнів отримали поранення. Миколаївські волонтери організували ярмарок-концерт у центрі міста, аби підтримати важкохворого учасника АТО Івана Семенюка. Зібрані від заходу кошти будуть спрямовані на дороговартісне лікування бійця. Докладніше про історію колишнього військового у сюжеті. Поки на Соборні перші перехожі читають листівки про Івана Семенюка, Олена керує підготовкою до благодійного ярмарку. Із самим бійцем вона познайомилась півроки тому. Когда Ваня проходил первый курс химии, и привели, чтобы просто поддержать солдата, навещать его в больнице, кормить, потому что ему питание хорошее нужно было, а он из-под Врадиевского района, это очень далеко отсюда, и родные не могут приехать. Жена у Вани тоже инвалид, вот, ну такая судьба у них. Івану Семенюку 41 рік. У нього злоякісне захворювання лімфоїдної тканини. Попередні курси хіміотерапії не допомогли. Зараз він у лікарні. Всі, хто знайомий з Іваном, вірять у можливість одужання. Серед них і Анна Даниленко. Її чоловік півтора роки відслужив у зоні бойових дій. Тож бути осторонь важливої допомоги ця молода жінка не може. Його ситуація, ну розумієте, мороз по шкірі, да, мабуть, не повинна залишатися осторонь і байдужою. Тому що ця людина пробула 8 місяців і 7 днів, і він був без ліків, і він не поскаржився. У 28-й механізованій бригаді він знаходився, і хлопець цей бореться.
Біля Каштанового скверу співають відомі пісні і читають проникливі вірші. Потроху збираються й військові. Але допоки в серці, в жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов. А біля невеликого благодійного намету – іграшки власного виробництва, сувеніри та інтер'єрні прикраси. Роботи майстринь швидко розкуповують. Ця акція більше спрямована навіть не на збір коштів, адже я розумію, що зараз ми не зберемо велику суму, а як на те, щоб люди побачили, що є такий учасник бойових дій, і він зараз наодинці майже зі своєю проблемою, бідою, і так не повинно бути. Серед запропонованих речей є навіть форма відомого миколаївського баскетболіста Олексія Онуфрієва. Оксана сподівається, що така зіркова річ буде не єдиною під час продовження акції. Я ще хочу зробити таке відкрите звернення до всіх підприємств, великих, маленьких Миколаєва, до меценатів, до організацій, зробити заклик для допомоги Івану. Як я вже сказала, крапля формує океан, і тому потрохи ми зберемо цю суму. Надати допомогу Івану Семенюку можна, звернувшись особисто до його дружини за вказаним номером телефону, або ж зробити грошовий переказ на картковий рахунок, зазначений на екрані. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Перший досвід вдалий. Члени громадської організації Асоціації учасників та інвалідів АТО цього року вперше реалізували на практиці обласну програму «Турбота». Завдяки їй майже 8 сотень людей, учасників антитерористичної операції та родини загиблих воїнів змогли відпочити на березі Чорного моря в Очакові. Це остання зміна відпочивальників цього літа. Тут родини бійців, котрі не повернулися з фронту. До санаторія Очаків приїхали діти, дружини і матері загиблих військовослужбовців з різних районів області. Загалом 38 родин, а це майже 60 людей, серед яких 25 дітлахи. Море, питання, віддих. Найголовніше те, що наші мамочки і жони за 12 днів можуть відпочити від каструль, від огородів, почуватися на повноцінному віддихі. З дітками на час працюють аніматори кожен день. Для діток і для дорослих у нас кожен вечір йде дискотечна програма. Протягом літа силами громадської організації Асоціації інвалідів та учасників АТО вдалося організувати 5 змін, кожна тривалістю 12 днів. Все розписано майже по хвилинах. Це не лише пляж, море та вечірки. З військовослужбовцями та їх дружинами займаються волонтери-психологи. Для дітей щодня працюють аніматори. Для відпочивальників – безкоштовний вхід до Сольової печери. От імені сім'ї загиблих хочу поблагодарити асоціацію Шполянського Лью, який організував нам цей віддих. Хочу поблагодарити директора Богдана Валерія за те, що прийняв нас всіх, не тільки живих, які залишилися живими, учасників АТО, але й сім'ї, які потеряли синовей і мужей своїх. Програму «Турбота» затвердила в цьому році обласна рада. На відпочинок учасників АТО та їх родин з бюджету виділили 2 мільйони 700 тисяч гривень. З розрахунку на кількість тих, хто за бюджетною програмою отримав право на безкоштовний відпочинок, виходило 250 гривень на добу з людини. Тож навіть з урахуванням того, що Миколаївщина розташовується на березі Чорного моря, знайти бази відпочинку за такі кошти було непросто. По бюджетной программе мы искали очень много мест. Мы были и в Коблево, в Рыбаковке, и искали и в Морском, и в Луговом. Но на данный момент такая бюджетная программа, что единственный, кто согласился по бюджетной программе работать, это Валерий Иванович Богдан, директор этого санатория. Серед відпочивальників Андрій Кошман, чоловік родом з Полтавщини. Про миколаївську програму «Турбота» дізнався завдяки соціальним мережам та спілкуванню з бойовими побратимами. Путівку чоловіка оплатила Асоціація інвалідів та учасників АТО. А вже наступного року є плани вивести програму «Турбота» на всеукраїнський рівень. Ми приїхали разом з сім'єю мого загиблого побратима Чепії Миколи. У 14-му році загинув. Дуже хочеться, щоб така програма була і в нас в Полтаві. Ілля пообіцяв ділитись досвідом. Дай Бог, що таке теж буде. Остання цього літа зміна в санаторії Очаків закінчується вже 23 серпня. А сьогодні на честь Яблучного Спаса відпочивальники відвідали місцеву церкву. Пригостили освяченими плодами і нас. Це вам яблучко, щоб не було в Україні роздору, щоб був мир,
щоб люди вірили у себе, повірили в свою країну. І дай Боже, щоб кінчилося все добре. А там, на небесах, щоб нашим синам і дочкам теж дали яблучко сьогодні. Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні в Центральному районному суді міста Миколаєва обрали запобіжний захід для голови Новоодеської районної ради Юрія Іпатенка. Він був затриманий правоохоронцями напередодні під час отримання неправомірної вигоди в сумі 45 тисяч гривень від місцевого підприємця. Початок засідання призначили на 11-ту, проте перенесли на годину пізніше. На початку прокурор зачитав звинувачення, в якому йдеться, що Іпатенко впливав на депутатів райради та лобіював інтереси однієї фірми, про що свідчать показання. Прокуратура наполягає на тому, щоб затриманий перебував у СІЗО 60 днів з можливістю внесення застави у 3 мільйона гривень. Та зауважив, що все майно або зареєстровано на дітей Юрія, або на його родичів. Кримінальне провадження щодо фактично самоправства Іпатенка, а саме самовільна обрізка газу до будинку, який в ту першу часу ще не введений в експлуатацію. Тобто фактично він не має права користуватися ні газом, ні світлом, ні іншими засобами, просто необхідними для нормального проживання. І крім того, ця земля також не належить Іпатенку, що не було також внесено в його декларацію. Також під час розгляду справи суддя запитала підозрюваного про його місце проживання, на що той не зміг чітко відповісти. В якому будинку? Бачите, тут добрати до кольору, що це трьохповерховий будинок. В якому стоять будинку, і там проживають чи не кажуть 20 років. А якщо ви користуєтесь світлом, газом, водою, комунальні стоки, якщо він стане жінцем, він введений в експлуатацію. Прошу, я вибачаюсь, прошу задати це питання. Місце проживання, скажіть. До вирішення питання про обрання запобіжного заходу. Чому ж це так? Може, повинно з'ясувати взагалі, де в нас мешкає підозрюваний. А він щось не може ніяк зрозуміти, де він мешкає, так? Ваша честь, можна не пояснити. Ну вас суд питав, де ви мешкаєте? Я ж говорю, на Петрівна 162, да, я проживаю деякий час, а там де свідчення... А ви ж сказали, що ви там зрідка буваєте, бо там живе теща. Ні, це тещин будинок. Тещин будинок, але ви там мешкаєте. Ви мешкаєте. Тож після перебування у дорадчій кімнаті та заслухавши обидві сторони, суддя оголосила запобіжний захід Юрію Іпатенку. Це тримання під вартою терміном на 2 місяці з можливістю внесення застави в 350 тисяч гривень. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. До комунального підприємства «Центр захисту тварин» принесли травмованого собаку разом із анонімним повідомленням. Нібито чотирилапого викинули з вікна 3-го поверху. Наша знімальна група разом з представниками центру та поліцією вирішили перевірити достовірність повідомлення. Мешканці одного з будинків на проспекті Миру, звідки й принесли собаку, стверджують, що пес – улюбленець дітей та місцевих жителів. Зазвичай його пускали в одну з квартир погратися з дітьми. Але цього разу, за словами аноніма, щось пішло не так. Сьогодні к нам на предприятие прийшла жінка, принесла собаку, яка якоби випала з 3-го поверху дому. Собака стерилізована. У собаки действительно травмы, которые, предположительно, были получены животным во время падения. Аби з'ясувати усі обставини, представники Центру захисту тварин разом із поліцією вирішили поспілкуватися безпосередньо з власником квартири, з вікна якої нібито викинуло тварину. Представники центру все ж таки написали заяву до поліції для подальшого з'ясовування обставин. Піднялись на 3-й поверх, де нам до квартири 10. Тобто двері квартири ніхто не відчинив. Також сусідів відчинили тільки з одної квартири та повідомили, що там проживає молодий чоловік, там віком приблизно 40 років з 2 дітьми. Після чого заявником спустились назад до автомобіля патрульного та було відібрано заяву та пояснення.
Наразі життю чотирилапого нічого не загрожує, а матеріали будуть передані до Інгульського відділу поліції, де й визначатимуть достовірність анонімної заяви. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Теракт у Барселоні. Країни-учасниці Північноамериканської угоди про вільну торгівлю переглядають домовленості. Венесуельці готують на дровах через відсутність газу та фестиваль волинки в Шотландії. Далі блок міжнародних новин. Теракт у Барселоні – столиці автономної іспанської області Каталонія. У четвер на пішохідну вулицю Рамбла, на якій було багато відпочивальників, на великій швидкості виїхав фургон і почав давити людей. Щонайменше 13 осіб загинуло, понад 100 було поранено. Серед них – громадяни принаймні 18 країн світу. Як повідомили свідки, водій фургона зміг утекти. Зараз його шукають. Відповідальність за теракт узяло на себе угруповання «Ісламська держава». Прем'єр-міністр Іспанії Маріано Рахой назвав цей напад джихадистським тероризмом і закликав увесь світ дати відповідь. Я хочу висловити солідарність із Барселоною від імені всієї Іспанії. Сьогодні це місто зазнало нападу джихадистського тероризму, так само, як до цього інші міста світу. Представники Мексики й Канади приїхали до Вашингтона на переговори про нафту. Цю зону вільної торгівлі три країни створили ще 1994 року. Однак, прийшовши до влади, Дональд Трамп оголосив, що угоду потрібно переглянути. За його словами, вона нечесна щодо американських компаній і підриває економіку США. Насамперед, на думку Трампа, необхідно усунути величезний дефіцит у торгівлі з Мексикою, який сягає 68 мільярдів доларів. Міністр економіки Мексики сказав, що його країна готова до діалогу. Ми сподіваємося на конструктивний процес. Хочемо порушити питання, які перенесуть нафта у 21 століття. Ми готові проаналізувати торговельний баланс. Однак лише за умови розширення торгівлі, а не її придушення. Раніше Дональд Трамп казав, що якщо нафта не вдасться кардинально переробити, то США готові вийти з угоди. Домогосподарка Кармен Рондон живе у венесуельському штаті Тачера. Останнім часом жінці довелося опановувати приготування їжі на дровах. Знаю, що це шкідливо для здоров'я. Шкідливо готувати на дровах. Це впливає на легені. Очі постійно сльозяться, голова болить і є ще багато негативних наслідків. У такому становищі опинилося багато венесуельців. Усе це тому, що в країні великі перебої з постачанням газу. Не щодня чоловіки розфарбовують бороди, щоб вони відповідали стилю одягу. Але цього разу нагода відповідна. У Глазго проходить фестиваль волинки і чемпіонат світу з гри на ній. Усюди видно людей у кілтах і чути чарівні звуки головного національного інструмента Шотландії. Ну а оздоблені в клітинку бороди – чудове доповнення до свята. Таке відбувається у світі вперше. Ми хочемо привернути увагу людей, потішити їх під час фестивалю волинки і чемпіонату світу. Нехай усі добре проведуть час. Фестиваль волинки – найбільший захід світу, присвячений цьому інструментові. У чемпіонаті беруть участь музичні колективи з Ірландії, Чехії, Естонії, Аргентини та інших країн. Організатори очікують, що свято відвідає 50 тисяч людей. Фестиваль триває тиждень. Червонобокі яблука, глечики з медом та звуки церковних дзвонів. Сьогодні, 19 серпня, усі православні віряни відзначають другий Спас. Як саме святкують миколаївці, дізнавалась наша знімальна група. На годиннику 10 ранку, а у кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері вже велелюдно. Поки одні миколаївці слухають святкову службу, інші займають найкращі місця на подвір'ї. Я знаю, що потрібно святити. Что нужно постить, что нужно молиться, что нужно это. Насколько это возможно, соблюдаем. Праздник – это праздник урожая, праздник, ну вот он из цветов, фруктов, орехов, как-то вот так, три спаса. Просто я хочу, чтобы мы яблочки собрали. У яблучний спас традиційно святять мед, фрукти та овочі, оберемки з квітів, житей, трав. Священик окроплює святою водою усю принесену садовину, не забувши і про людей. Ми також долучились до цього обряду.
пише. Свята нічим, зображенням Господнім. Дякую. Блинці наші труди, нашу працю для нашого тіла і для нашої спасіння душі. Свято вас, преображенням Господнім. Спокон віків українці вірять, що освячене на Спаса яблука приносить здоров'я. Молоді ж дівчата ворожать насуженого. Також у яблучний Спас прийнято згадувати померлих, ставити свічки та відвідувати могили. Дід прадіда йде к нам, та й віруюча дуже. Ми святимо яблуки, а потім Бог роздає їх на небі тим, хто у нас умер. Тобто можна після цього Спаса кушати сочені яблучки. Яблучний Спас – свято добра, щедрості та вдячності. Саме тому серед миколаївців з'явилась добра традиція у цей час збирати кошти та освяченого родину для бійців, які отримали на сході поранення. Усі продукти передадуть до військового госпіталю, а зібрані кошти витратять на ліки. Саме сьогоднішнє свято знаменує початок осіннього сезону. В народі кажуть, прийшов яблучний Спас, готуй рукавички про запас. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Історія озеленення Миколаєва, знайомство з рослинами міста, природні пам'ятки. Для миколаївців влаштували екскурсію скверами. На які дерева багатий Миколаїв? Далі у сюжеті. Ользі Стоковській 60 років. Жінка працює у школі вчителькою, викладає світову літературу. У вільний час полюбляє відвідувати екскурсії. Люблю узнавати щось нове, хоча мені вже дуже немало років, але, тим не менше, завжди цікаво узнати щось нове. Тим більше о місті, в якому ти живеш. Історія у нас прекрасна, дуже така знаменательна історія. І плюс ко всьому, треба знати свої корні. Олена Борятинська працює бібліотекарем. Ідея організовувати екскурсії виникла у 2014 році. Для культурно-пізнавальної прогулянки обрали сквер імені Тараса Шевченка. Назви неодноразово змінювались. Когда-то ее называли Пароходная площадь, потому что была Спасское адмиралтейство, и там планировалось создание пароходной верфи. Потом сделали пароходную пристань, поэтому здесь она была Пароходная площадь. Потом был переименован Спасский сквер, и уже в 20-х годах был переименован сквер имени Тараса Григорьевича Шевченка. Також жінка добре розуміється на рослинах, тому вирішила влаштовувати саме екологічні прогулянки містом. Познание окружающего мира, люди должны знать, что вокруг них растет. И тем более, как бы вот сами экологические экскурсии, это я их так называю, потому что очень много компонентов различных. Ну, то есть мы смотрим и особенности почвы, и географическое положение, и растительный покров. То есть все вот эти вот компоненты, поэтому я их называю экологические. Модрина, слива, пісарді, платан, скандинавська горобина. Миколаївський сквер багатий на різноманіття рослин. Деякі з них отруйні, але більшість дуже корисні і мають лікувальні властивості. На жаль, каштани зараз знаходяться в не найкращому стані. У їх кору відкладає личинки міль, через що дерево починає хворіти і плутати пори року. Починають другий раз цвісти, тобто це нарушення їх внутрішніх процесів. Завершальною точкою екскурсії став найстаріше дерево міста – дуб звичайний. Аби обійняти його стовбур, знадобиться 4 дорослі людини. Зелений старожил Миколаєва – цей дуб – провесник нашого міста. Йому понад 200 років. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Запобігти, врятувати, допомогти. Під таким гаслом миколаївські рятувальники влаштували у Очакові свято для городян. На головній площі міста зібрались дорослі разом із малечею, аби долучитись до масштабного заходу. На початку зустрічі дітлахи познайомилися з професією рятувальника, дізнались про буденну роботу та пригадали номери телефонів екстрених служб. Цікавинкою заходу стала демонстрація аварійно-рятувального обладнання та спеціального одягу, який діти примірювали на себе. Але найбільше малечу вразило гасіння умовної пожежі водою та піною. Огнетушитель сделано для того, чтобы тушить пожары, а не для того, чтобы тушить пожары. И в них можно использовать пенку, воду и песок. Аби інформація краще засвоїлась, фахівці доповнили її розважальною програмою. Хлопчики і дівчатка позмагались у конкурсах. Дітлахи пригадали, що робити у надзвичайних ситуаціях та які засоби гасіння пожежі існують. Була показана техніка, яка стоїть на озброєнні 22-ї пожежної рятувальної частини,
проведено ряд профілактичних бесід. Рятувальники подарували присутнім інформаційні листівки, яскраві кульки, прапорці із емблемою служби. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському міському палаці культури та мистецтв сьогодні відкрилася виставка художника Ігоря Вдовиченка. Автор представив у виставковій залі понад 70 робіт, які виконані у популярному нині жанрі трансового живопису. Для Ігоря Вдовиченка ця виставка стала другою в кар'єрі. За фахом він історик, а працює психологом в одній з міських клінік. Сам автор зізнається, що не вважає себе майстром живопису, а творчість для нього – це можливість розкрити внутрішній стан. Если говорить откровенно, рисовать не умею и никогда не умел. И назвать это живописью в классическом понимании живописи, ну это было бы по меньшей мере, ну, странно. Я не художник, я всегда белой завистью завидовал людям, которые умеют держать кисть, которые понимают золотое сечение. Займатися власною творчістю Ігорю порадила його дружина. Митець розповів, не знає, що саме малює, лише передає стан своєї душі на момент створення картини. Одна із особливостей робіт – художник не дає їм назв. Названия сужают рамки восприятия, но это мое мнение. Назови это офицерская нежность, люди будут искать офицеров. Назови это закат в вертклубе, люди будут искать закат в вертклубе. Назови это последнее лето, это будет последнее лето. А когда нет названия, каждый видит что угодно, и это хорошо. Ще одна індивідуальна особливість автора – це те, що створює свої полотна він виключно під рок-музику. За словами художника, улюблена група Pink Floyd миттєво переносить у стан трансу, під час якого він і створив всі свої роботи. Він садиться, включає музику, дуже громко, щоб прямо на весь дом слышно, і починає рисувати. І коли він рисує, ти можеш або позвати, там, попросити щось принести, він може це просто не услышать навіть. Юрій знає митця багато років, але успіхами Вдовиченка художника приємно здивований і з задоволенням слідкує за його мистецьким зростанням. Неожиданно було для мене, хоча він мені якось так поговорював, да, тому що збирається рисувати. Все время что-нибудь нове знаходиш. От настроєння зависить абсолютно. Поціновувачі актуального мистецького жанру зможуть повною мірою насолодитися творчістю Ігоря Вдовиченка, адже експозиція його живопису триватиме до 31 серпня включно. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини спорту. Традиційна регата «Кубок капітанів» стартувала сьогодні у Миколаївському яхт-клубі. Її присвятили пам'яті Анатолія Дегтяря. 9 яхтсменів, змагаючись на швидкість, відправились покоряти водні простори. Аби здійснити найскладнішу подорож, крейсерські яхти на чолі зі своїми капітанами підняли вітрила. Ці перегони особливі, адже яхтою керує лише одна людина – капітан, замість 3-5 чоловік екіпажу. А це значно ускладнює завдання. В рамках регати запланований маршрут акваторії Південного Бугу. Це одноденні змагання. Після фінішу на яхтсменів чекають винагороди, де найшвидка крейсерська яхта на чолі зі своїм капітаном отримує кубок. Що ж, це були всі події суботи, 19 серпня. Далі будуть інші події. А я бажаю вам усього найкращого і до побачення.